Ясновидці повертаються до квартири Надії та Олександра. Адже досі не зрозуміло, що за невідома сила не дає їм там спокійно жити. Та що спільного між смертями чоловіків у трьох квартирах на першому поверсі? І як це пов'язано з числом 13? Ой. Що таке? Біль. Страшенний біль. Не можу поворухнутися. Знову це відчуття. Наче тисяча гострих звірячих зубів впивається в мене. Тут взагалі все в крові. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Сама смерть зараз дихає мені у спину. Подожди, я не можу зрозуміти. Це якийсь людина, він... То, що ти говорив, як зрозумів, карта випадала цього, господи, ножа. Це чоловік. Усе це відбувалося з ним. Дух його наче вселився в мене. Він і досі тут. І він страшенно ображений. От туди, розумієш? Він туди забігає, от так от. А потім бросається туди. Ось тут мене наче ножем ударило. Ярославу, ти розумієш, що у мене щойно вселився дух якогось чоловіка. Його вдарили ножем, і він тікав туди, нагору. Він весь у крові і падає з вікна. Там у дворі він і помер. Нам потрібно забрати Надію та Олександра. Треба їм усе пояснити. Вибачте, що ми так затрималися. Разом ми з Ярославою, ми відчули дуже багато. Але найголовніше те, що ми побачили у вашому під'їзді. Чоловік. Він помер на вулиці. Тож давайте разом підемо у двір, і ми спробуємо вам усе пояснити. Так, хорошо, звісно, пройдемте. Це просто не вкладається у голові. Але що саме трапилося з тим чоловіком, про якого говорить Хаял Елекперо? І як це стосується паранормальних явищ, що відбуваються в квартирі Олександра і Надії? Чітко йшла вот эта цифра 13, что точно так же эти ваши соседи, как и вы в 13-летнем возрасте, как бы, ну, потеряли своих родителей, остались как бы, ну, наполовину сироты. Це все пов'язано між собою. Смерть вашого батька та смерті чоловіків у сусідніх квартирах. Усіх об'єднує число 13. Це фатальна цифра. У мене були такі дійсно мисли в 13 років, що зі мною не случилось, що в майбутньому чекати. Я боялася цього, просто я не хотіла тобі нічого говорити. На самом деле, у мене теж були такі мисли, як би, таке було волнення насчет нашого дитина, насчет моєї сім'ї. Я хочу прожить довго і щасливо зі своїм мужем, зі своїми дітьми, і щоб такого горя більше не повторялося в нашій сім'ї. Від цього в жилах просто стигне кров. Невже на Олександра чатує той самий фатум, що і на його батька? Але чому? І як цього уникнути? Я побачив чоловіка. Він помер ось тут. Коли ми з Ярославою їхали до вас, я побачив картинку. Людину, яка від когось тікає. Її спину дихає смерть. Аж раптом таке враження, наче мені в спину, просто гризається тисяча гострих звірячих зубів. Я тепер розумію, що це означає. Зуби – це ножові поранення, яких завдали цій людині. Їх наносили саме на першому поверсі. Чоловік намагався втекти, але його знову наздогнали. Він випав у вікно. Просто сюди. Це справді так. Понад 12 років тому, осіннього ранку, жителі цього під'їзду побачили страшну картину. Саме ту, про яку говорить екстрасенс. На сходах та на стінах від першого до восьмого поверху всюди була кров. А на козирку над входом у під'їзд лежало бездиханне тіло якогось чоловіка. На козирку дійсно лежала людина вбита, що його викинуло з восьмого поверху. Этот чоловік би не жив у вашому домі. Чоловік, скоріше всього, середнього возраста, где-то йому 40-43 года. У нього такі, ну, темно-русые волосы, темніші мої. Коротко стрижений достатньо, не дуже високого росту. Він був одет, як в якусь курточку, типу вітровки. Я далі как бы, не бачу, тому що достатньо багато часу пройшло. Це були лихі 90-ті. Вбивства відбувалися раз по раз. Той чоловік був не місцевий. Мешканцям будинку і досі невідомо, хто він
Проте подейкують, це був якийсь бізнесмен, що потрапив у халепу. Походу, він бізнесмен, от, його вбили і з етажа вибросили на карниз, який над під'їздом. Там багато ножових ранень у нього було. Он убегал от кого-то, потому что был дипломат с документами, много документов было, летало. Вот, и его, походу, гнали снизу вверх, потому что кровь была по всем этажам. Какое он отношение имеет к нам? К нашей семье. Олександр, розумієте, цей чоловік потребував допомоги. І коли він забіг до під'їзду, сподівався на порятунок. Підбіг до вашої квартири і постукав, а потім у двері ваших сусідів. Він кричав, але йому ніхто не відчинив. І в той момент його штрикнули ножем. Це була страшна смерть. Він благав про допомогу, але ніхто до нього не вийшов. Чоловік бросається туди-сюди, от в цьому кошмарі, він, власне, так і умер. А душа, вона тут і залишилась. Коли ми йшли сюди, у меня и выпадали именно карты. То есть, скажем, от самого начала этот человек давал нам какие-то подсказки. То есть вот эта вот его энергия, да, она все равно нам давала какие-то подсказки, где находится вот этот вот хвостик этого клубочка. 13. Це була перша підказка. Адже це число Іуди, зрадника. Цього чоловіка кинули у біді. Він помстився тим, у кого просив допомоги, але не отримав її. У вирішальний момент тому чоловікові не допомогли. Зрадили його сподівання. Саме тому поруч із цими смертями я постійно відчував число 13. Чоловіки у цих квартирах на першому поверсі помирали, коли їхнім дітям було 13. А батько Олександра ще й у п'ятницю 13-го о 13-й. Вам треба попросити в нього пробачення. Можна ставити чітку где-нибудь от здесь, можна навіть возле вот этого дерева, как бы раз в місяць, но в течение года, нужно ставить как бы вот ему, как бы ему еду. Дух мужчины, которого убили в этом подъезде, он неупокоенный. И жители тех квартир, ну, те люди, которые ему не помогли, они уже сполна за это расплатились. Дух этого человека, его нужно отмолить и прекратить вот эту череду, ну, как бы бесконечную смерти. И тогда ни жителям этого дома, ни жителям этой квартиры, ни этому ребенку уже ничего не будет угрожать. Я буду молитися за вас. Зробіть те, що сказала Ярослава, і він заспокоїться. Спасибо вам большое, що ви отозвались на нашу просьбу, що допомогли нам розібратися в нашій ситуації. Спасибо вам огромне, що ви нам допомогли, підказали, що робити. Ты не помог человеку, то может это отличиться на тебе и на твоих родных. И ты даже не будешь думать, почему это так все случилось, с чем это связано. И может и оказаться на том же самом месте того же человека. Я благодарна экстрасенсам за то, что они нам помогли. И наше життя может покращиться на кращее.